Медичні працівники Таращанської центральної районної лікарні приймали вітання від благодійного фонду «Фортеця». За сприяння благодійного фонду «Фортеця» в Ставищенській лікарні відремонтували фізіотерапевтичний кабінет. В приміщенні військового комісаріату тривають роботи з облаштування кімнати для учасників АТО. Сільські голови Ставищенщини побували на екскурсії в Софіївці. Спогадів живі імена. Про примусові роботи в Німеччині розповіла Варвара Миколіївна Пінюк, яка проживає в Острій Могилі.